В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі браті і сестри, тема прощення важка. Краще голодати цілий день, аніж простити когось. Краще вдарити 100 поклонів з молитвою, щоб боліла і спина, і ноги, аніж простити когось. Тому що тема прощення, вона не стосується ні ніг, ні спини, вона стосується серця. Як тяжко іноді простити когось, а ще тяжче, мабуть, самому підійти і попросити прощення. Апостол-евангеліст Марк приводить нам на пам'ять слідуючі слова. Ці слова стосуються тих, хто хоче простити, але не може. Хто простив би від всього серця, простив би сьогодні. Але в нього не вистачає на це віри або сили. Це слідуючі слова. Коли стаєте на молитву просити щось у Бога, вірте і отримайте. Попросите і буде вам. Але і в молитві своїй, каже апостол, просіть прощення. І дійсно, просити прощення треба перш за все в молитві. Тому що коли ти стаєш молитися, от тоді то й треба просити прощення. Коли ти стаєш молитися, ти явно бачиш свої власні гріхи. Совість тебе викриває. Так само, як при денному світлі краще видно пил, точно так само під час молитви краще видно свої гріхи. Ми знаємо, як сказав Господь в молитві. І остави нам долги наша, вчив Спаситель молитися нас, свому Отцю, який є нашим Отцем. Як уже і ми оставляємо должником нашим. А якщо ми не оставляємо, мабуть, було б справедливо сказати, Господи, ти залиш нам провини наші рівно в ту міру, в яку ми прощаємо боржникам нашим. Або, Господи, не залишай нам наших провин, тому що і ми не навчилися прощати. Господь, дорогі браті і сестри, чинитиме з нами рівно так, як ми поступаємо з тим, на кого ми в обіді, на кого ми образили. Саме під час молитви вспливають наверх ті гріхи, які частіше всього супроводжують нас щоденно. Це образи, елементарні образи, це злопам'ятство. Подивишся наліво і направо і бачиш, скільки чоловіків по якимось причинам не можуть простити своїх жінок. Скільки жінок носить образи на своїх чоловіків. Скільки злопам'ятства в одного сусіда на іншого. Сьогоднішнє Євангеліє від апостола Матфія говорить нам воістину таку чисту кристальну думку, яка є золотим правилом християнської моралі. Якщо хочете, щоб вам простилося, прощайте і ви. Якщо ж ви простите, простить вам і Отець ваш Небесний. Якщо ви не простите, то і вам не буде прощено. Інакше кажучи, якою мірою міриш ти, такою мірою відміриться і тобі. В рай, дорогі браті і сестри, по словам святих отців, попадають не ті, хто в житті був прав, а ті, хто був здатний на жертву,
ті, хто полюбив більше, тим більше і проститься. Ті, хто був здатний каятися щиро, тому більше і проститься. Тому в рай доходять нехороші люди. Хороші люди йдуть на доску почоту. В рай доходять ті, хто каються. От в чому весь секрет життя. Господь говорить, що не збирайте собі скарбів на землі, там, де міль точить, там, де злодій може підкопати і украсти. Но збирайте собі скарби на небесах, тому що там ні міль не точить, ні злодій не підкопає і не вкраде. І Господь говорить, що де буде ваш скарб, там буде і ваше серце. Якщо наші скарби, то, що саме цінне в нашому житті, якщо воно є у вічності, і ми прагнемо в ту вічність всіма своїми стремліннями, вчинками, якщо ми прагнемо до тої вічності, і в ній, одній в цій вічності вбачаємо найголовніший свій скарб, це перебування з Богом в радості, де немає ні сліз, ні смерті, ні жалю, ні зітхання. Якщо це життя вічне є нашим головним скарбом, то цього скарба нас не полишить ніщо, ні час, ні обставини, ні злодії. Зуби часу можуть стерти все. Золото тьмяніє. Близькоштовних каменів з часом втрачається. Стираються імена на пам'ятниках. Але ніколи не зітреться те, що Господь сам начертав на нашому серці. Святий Миколай Сербський говорить такі важливі слова, що якби вчення Спасителя було не тільки на бумазі для нас, а ще й в наших душах, написано не чорнилом, а кров'ю в наших серцях, то іншими були б і шляхи наші, іншим було б взагалі наше життя. Воно б не було таким кривим, воно б вирівнялося. Нехай Господь нас сьогоднішніх навчить прощати один одного. І якщо ми сьогодні не можемо по якійсь причині зараз знайти в собі сили когось простити, то ми повинні молитися. В молитві відкриваються явно свої особисті власні гріхи. І розмірковуючи над цим, над своїми гріхами, людина знаходить силу прощати. Святі отці говорять, що якщо ти не молишся, не каєшся, то як готовся до страждань. Дивно, але і навіть свого часу Дікенс сказав такі слова: «Очистилось серце моє стражданнями». Тобто, якщо ти не каєшся, якщо ти не молишся і в молитві не знаходиш сили простити, все одно Господь любить тебе, і його промисел буде дієвим рівно в тому направленні, щоб ти очистився любою ціною, тобто стражданнями. Якщо ти не молишся і не прощаєш, якщо ти не каєшся, не прощаєш, ти будеш точно страждати. Якщо ти не хочеш страждань, молись, прощай, кайся. Ми один з одним наскільки взаємопов'язані взаємними обідами, що сьогодні варто просити пробачення, каятись. Взагалі, скільки мудрості вложено в прості слова «Господи, помилуй». В це одне слово «помилуй» можна вмістити весь досвід богоспілкування за всі тисячі років віри. В одне слово «помилуй» сюди входить і благодарність, і покаяння, і смирення. Сюди входить прошення любе. Що може бути більше, чим «помилуй», Господи? Ці слова не зря
більше 2000 років пронизують небеса. Тому що ці слова сказані були колись від глибокого сознання. Святі отці говорять, що біда не тоді, коли ти впав. Біда тоді, коли ти хочеш остатися на тому місці в своїй житті, де ти впав. Біда, коли ти не хочеш встати і піти далі. Саме тому не можеш, а не хочеш. Тому нехай Господь тими святими словами, які Він залишив нам в молитві «Отче наш», дійсно оставить нам долги наші. Щоб і ми навчилися оставляти ці провини тим, хто завинив перед нами. Амінь. Спасибо.